7 років тому, 27 лютого, російські військові захопили будівлі Ради міністрів та Верховної Ради Криму, над якими були встановлені російські прапори. В той же день на позачерговій сесії парламенту прем'єр-міністром Криму був призначений лідер Руського єдинства Сергій Аксьонов. А на 25 травня 2014 року окупанти запланували референдум нібито з питання державної самостійності Криму. На внеочередном пленарном заседании мы приняли решение о проведении 25 мая всекрымского местного референдума о предоставлении Автономной Республике Крым статуса государственности, которая будет строить свои отношения на основе договоров и соглашений. Так звана влада Криму пояснювала це тим, що уряд у Києві прийшов до влади незаконним шляхом, а в Криму нібито хочуть самостійно вирішувати долю півострова. Вже на першому так званому засіданні уряду Криму Аксьонов заявив, що звернувся до Владимира Путіна по допомогу, а дату референдуму перенесли на 30 березня. Я принял решение обратиться за помощью к Владимиру Владимировичу Путину с целью оказания содействия в наведении законного конституционного порядка на территории Автономной Республики Крым. 2 березня Путін нібито бере дозвіл у Ради Федерації щодо використання військ на території України. Хоча насправді російські військові контролювали територію Криму ще з кінця лютого. Президент Росії весь цей час влаштовував спектакль для всього світу, а присутність російських військових на півострові визнав лише у квітні 2014 року. Это были российские солдаты или нет? Это были местные силы самообороны. За спиной сил самообороны Крыма, конечно, встали наши военнослужащие. Они действовали очень корректно, но, как я уже сказал, решительно и профессионально. Это факт, мы никогда его не скрывали. Наши вооруженные силы, прямо скажем, блокировали вооруженные силы Украины, расквартированные в Крыму. Дату незаконного референдуму перенесли на 16 березня. На ньому винесли всього 2 питання – приєднання Криму до Росії на правах суб'єкта федерації або відновлення Конституції 1992 року зі збереженням Криму в складі України. Референдум, який проводили поспіхом, був лише картинкою для всього світу про нібито волевиявлення жителів Криму. Не дивлячись на заяви окупантів, явка була низькою, а голосування проводилось із порушеннями. Сколько вы нам по цифрам? А? Вы же каждые 2 часа считаете, сколько людей уже есть? Больше 50%. Это сколько человек? Ну, больше 50. А сколько у вас на участке зарегистрировано? 1800. Больше половины. Да. Ну, мы точно прям количество не можем сказать приблизительно, потому что мы только 8 будем подсчитывать. Ну, меньше половины. Ну, сколько вот здесь. Сколько было? На 6 часов, Ларис. Сейчас, сколько было на 6 часов примерно? Ну, процентов 20, вот так, 30 где-то, да? Нет, больше. Ну, может, да, чуть больше, но меньше половины намного пришло голосовать людей. Угу. Кто из вас неправду говорит? Теперь давайте расскажите, кто говорит неправду, как председатель. Без комментариев, я же сказала. Тоді журналіст телеканалу АТР зміг тричі отримати бюлетень для голосування на різних дільницях. Вот там образец заявления. Значит, пишите все то же самое, только, ну, естественно, свою фамилию, имя, отчество. И когда доходите вот сюда до улицы, я вам скажу, как правильно написать, потому что у нас же здесь зарегистрирован другой адрес. Хорошо. А я сейчас пока вас вношу в список. Кримські татари так званий референдум бойкотували, а Меджліс заявив про невизнання результатів незаконного опитування. О том, что в условиях, когда на улицах войска, в условиях, когда полная правовая вакханалия, объявление хоть какого референдума, а также в отсутствии законодательства, это является действием дальнейшей дестабилизации ситуации в Крыму.
18 березня Путін, Аксьонов, Константінов та Чалий підписують угоду про нібито входження Криму та міста Севастополь до складу Росії. Але, як відомо, злочин не може породжувати право. 27 березня 2014 року Генеральна асамблея ООН прийняла резолюцію, згідно з якою так званий референдум не має законної сили і не може бути основою для будь-якої зміни статусу півострова. Сьогодні, 7 років по тому, міжнародна спільнота вкотре наголосила на своїй політиці невизнання окупації Криму Росією. Владислав Стужук, Ур'янець Томєрова, Заман, АТР. Об'єднуємо світ на базі